Вечір добрий. Ми готові розповісти про головні події середи 16 липня. Повна картина дня за мить. Війна єднає людей. Земля народу. В міській раді роздавали ділянки. На пішохідну зебру з вимкненим мобільним. І знову випуск розпочинаємо з допомоги на схід. Сьогодні біля міської ради згуртувались небайдужі. Вони накупили продуктів та одягу, запакували автівку, яка уже вирушила на Донбас. Ольга Сольвар знає більше. 3 дні тому до вінничанина Андрія Дручинського подзвонили його друзі, які нині у гарячій точці на сході. Попросили допомоги. Кажуть, вони нині в облозі, допомогу їм скидають з літаків. Список необхідного почали збирати негайно. І ось уже сьогодні повна провізії та одягу автівка рушила на схід. В телефонному списку своєму дійшов до букви «Є» і, в принципі, для того, щоб запакувати машину, вистачило тих добрих людей. Серед небайдужих – вінничанин Юрій Мінзов. Він передає допомогу в зону АТО від усього свого колективу. Передаємо і одяг, передаємо засоби гігієни, передаємо їжі трошки. Як тільки почули, одразу кинулися, хто по домівках, по магазинах таке. Ну, засоби гігієни, ясно, по магазинах, хто там себе пошукав. Багато є, що в шкафах валяється, можна віддати. Воно, в мене, наприклад, було багато, що саме чекало цього дня. Долучились до такої справи і журналісти телеканалу «Віта». Накупили тушонки, консервів, дівчата насушили сухарів. Нам сказали, що потрібний хліб, але хліб, якби насушити його, щоб можна було передавати, тому що ну, зазвичай хліб цвіте день-два, а сухарики можна їсти після довгого періоду навіть зберігання. Всього за 3 дні вдалося назбирати провізії на суму більше як 30 тисяч гривень. Андрій Дурчинський особисто доставить її до одного із аеропортів Донбасу. Ми доставимо один з аеропортів, які нам кажуть, і там відповідно буде груз доставлений безпосередньо туди хлопцям, які відбувають сьогодні там службу і обороняють нашу Україну. Щойно повернеться зі сходу, Андрій має намір продовжити добру справу. Усі, хто бажає приєднатись, закликає шукати його у соцмережах. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта». Десяток разів, саме стільки за минулу добу, бійці Нацгвардії потрапляли під обстріл на кордоні з Російською Федерацією. Про це повідомляють у Раді нацбезпеки і оборони. На силовиків цілили із системи залпового вогню «Град» та мінометів. За словами прикордонників, є 2 поранених. Значних втрат зазнали наші бійці і під населеним пунктом Ізварине. Полк спецпризначенців потрапив у засідку. Терористи обстріляли позиції військових з важкої зброї. Наразі є інформація про 9 загиблих. На самоті не залишимо. Так вирішили односельчани Осолинки Літинського району і взяли на поруки родину прикордонника, який уже 3 місяці служить у зоні АТО. Дружина та 2 діток нині господарюють за підтримки сусідів. Та й слів підтримки ніхто не жаліє. Не забуває громади і про свого земляка. Він поки єдиний з села, кого призвали боронити країну. Як війна зближує людей, знає Марина Микитенко. Сергійку лише 8, а він уже головний чоловік у родині. Його батько вже 3 місяці, як у зоні АТО. Федір Четверук поки єдиний з рідної Осолинки Літинського району, кого призвали боронити країну. Помагаю, він до дрова носили. Гній возим, таке чистим. Хай повертається вже додому, живий, здоровий. Привикаємо потрошки, все одно вже душа болить. За нього переживаємо. Переживає за свого все село. Поки прикордонник Федір на сході, його родині допомагають гуртом односельчани. Допомагали мріями трохи. Жителі села, хлопці допомагали і убрати сіно, косили, тюкували, возили. І допомагали так, чим могли. Чи могли, допомогли односельчани і своєму земляку. Громадою скинулися на дефіцитний бронежилет. Дістати останній допомогли правоохоронці. Гроші збирали працівники сільської ради, і потім передали Четверук Марії, це дружині його, а вже знайшли у Вінниці бронежилета, якого ми сюди привезли, вже подивилися на нього і вирішили придбати, і відправили його. Безпосередньо Четверику. У селі в черговий раз зібрали провіант для наших бійців. Як відправлять, то знову візьмуться допомагати родині героя та молитимуться за мир. Марина Микитенко, новини телеканал «Віта».
95 вінницьких родин стали власниками земельних ділянок у 8 соток в районі вулиць Північної та Гонти, що на Тяжилові. Рішення надати людям місце під забудову у мерії прийняли рік тому. Сьогодні відбулося жеребкування з розподілу ділянок. За прозорістю процедури спостерігала комісія зі складу директорів профільних департаментів. Люди витягували картку, де був вказаний номер та місце розташування земельної ділянки. Безкоштовно отримали землю під забудову люди, у яких підійшла черга на житло. Втім, перевага надавалась багатодітним родинам. Загалом їх у місті близько 5 тисяч. Наразі 60-ом вдасться поліпшити житлові умови. Ми думали, що це невдалий жарт, тому що нам сказали, що це нереально. І, чесно кажучи, думала, що це буде нашим внукам. І дуже зраділи, коли знали, що виграли. Дуже дякуємо Богу, владі. Я спочатку не повірила, тому що я думала, що для цього треба принаймні мати дітей більше, ніж 5 або 6. І для нас це дарунок. Але є ще дуже багато таких сімей, які не попали, тому на цьому не треба зупинятися, щоб продовжувати просто, якщо це буде можливо. До кінця цього року ми зможемо презентувати на розгляд міської ради попередні ті території, які будуть запропоновані для аналогічних проєктів, і відповідно можливе до реалізації в наступному році. Не перемикайте, у другій частині випуску ми розкажемо про таке. Студентська практика онлайн. Лохнеське чудовисько поруч. Вінницькі студенти-економісти зможуть проходити практику онлайн. Таку систему запровадив один з українських банків. Наразі триває підписання договорів з вишами. В тестовому режимі нововведення спробували студенти Києво-Могилянської академії. Об'єм інформації та кількість практичних завдань ті, що й при відвідуванні установи банку, але онлайн-практика дає змогу зекономити час студента. Студенти можуть зареєструватися у нас на сайті, отримати завдання і, виконуючи ці завдання, через певний проміжок часу пройти сертифікацію, отримати сертифікат про проходження практики, отримати оцінки і, вже маючи цей сертифікат з результатами, показати його своєму викладачу або роботодавцю. З банків фінансових у банки скляні. Аналітики ринку прогнозують масовий відтік депозитів з фінустанов. Кажуть, українці забиратимуть свої вклади, аби не платити податок на прибуток по депозитах. Відповідне рішення минулого тижня ухвалили парламентарі. Разом з тим, експерти відзначають, з огляду на складну ситуацію в країні, такий оброк потрібен, але слід запроваджувати його поступово, психологічно готуючи до цього українців. Такий податок існує в багатьох країнах Європи. До прикладу, німці платять 50% від прибутку, а швейцарці – всі 65%. Розмови по мобільному на проїжджій частині тепер зась. Інформаційні таблички такого змісту з'явились на пішохідних переходах Вінниці. Сьогодні зранку новий знак монтували на Вишенці. УДАІ кажуть, такі нагадування встановлюють перш за все для пішоходів, аби ті не відволікались від дорожньої метушні і не втрачали пильності. Подробиці у матеріалі далі. Перша інформаційна табличка з'явилась на пішохідному переході, що на розпутті 600-річчя та Келицькою. Це перехрестя вважають одним з найаварійніших у місті. Саме тут, рік тому, дівчина через розмову по мобільному ледь не потрапила під трамвай. Трамвай, що їхав, вона говорила по телефону, звернула увагу, наблизилась близько до трамвайної колії, і трамвай її там підштовхнув. Залишилось там, слава Богу, нормально, там все було, там всі живі-здорові. Аби табличка була помітною, її зробили яскраво-жовтого кольору і вмонтували над світлофором так, аби вона хоч не хоч, а кидалась в очі пішоходів. Увага! Вимкніть телефон. Щоб в переході не говорити по телефону, тому що буде і аварія, і мало ли що має случитися, правильно? Я так вважаю. Ви бачите, які ми переходили, і на зебру, так? Переход. Їхали дві машини, поїхали на зелений світ. Люди йшли, і машина переїжджає, вважає внимання. Кажіть, будь ласка, ви бачили ось тут табличку? Уважно вимкнути телефон. Так, спасибо. Треба це робити чи ні? Деколи треба. Тому що втрачаєш концентрацію. Добре, біжу. Спасибо.
Я думаю, це варто робити, тому що увага розсіюється на дорозі і буває, що ті ж самі скора помощ, машина, міліції прилітають і пішоходи, буває, не бачать. Ну, зараз я прийшов, ну, важна розмова буває якось так. Останній раз? Так, більше не буду. Неуважність пішоходів – одна з головних причин аварій на переходах, кажуть вартові доріг. Ідею схвалюють, хоча не певні, що люди навіть на 15-20 секунд, саме стільки в середньому горить зелений, забудуть про свій мобільний. Між іншим, з вини пішоходів тільки за останні півроку сталося понад 30 ДТП, 15 з летальним фіналом. Буває такий момент на дорозі, що автомобіль може бути, або водій десь не додивився, зловив гаву. Десь може бути технічно несправний автомобіль, відмовити гальмова система. Багато є случаїв. Інформаційних табличок з перекресленим мобільним побільшає вже цього тижня. За словами ініціаторів нововведень, встановлена табличка – своєрідний експеримент за власний рахунок. Появу решти знаків погодились профінансувати автомайданівці. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Молодята з Гуцульщини, Лохнецьке чудовисько та крокодил поселилися біля будинку по вулиці Свердлова. Такому сусідству самі мешканці раді та докладають максимум зусиль, аби казкових героїв побільшало. Для них навіть віддали частину прибудинкової території. Весілля Вуйка та його газдині – найбільша композиція казкового майданчика. Витисані з дерева, патріотично одягнені, наречені з усім приданим, ніби мандрують додому зі святкувань. Хоча спочатку це мала бути клумба з квітами. Проте креативність та фантазія мешканців будинку взяли своє. Тут було все заросше, дуже багато було старих дерев, які посаджені в 1961 році. Ми стали їх всі убирати і з ними, ну, викидувати жалко, все-таки дерево. І ми почали щось з них придумувати. Тут спочатку зробили столик на дитячу площадку, самоліт, цю башню зробили, потім ось цих чудищей. Потім вже почали щось більш інтересне робити. Вікторові Дяченко довелось стати дерев'яних справ майстром. Відрубати та відпиляти все зайве, але залишити все необхідне, аби вийшла чудернацька скульптура. Ось головне його завдання. Это выкинули старую яблоню, посмотрели наверх, вроде интересно, оставили. Когда обчистили, поглядели, вроде как змія. Так и получилось. Робота тут знайдеться для кожного. Головне – бажання допомогти. Ігора Суплинського, попри поважний вік, призначили головним декоратором. Наразі його завдання – подрібнити зірвану з дерева кору та оздобити нею клумби. Щоб красиво, скільки людей приходять і фотографують, знімають, що любують. 5 років знадобилось ініціативній групі мешканців, щоб відчистити та привести прибудинкову територію до ладу. Старша по будинку Тетяна Рибухіна розповідає, спочатку взялись вивозити гори сміття. Тут був смітник. От. Тут було дуже багато сміття і найрізноманітніше – від будівельних матеріалів, заліза і до, навіть знайшли рушницю стару. От. Звідси вивезено десь коло 5 машин сміття. Ще важче було переламати свідомість людей, адже прибрану та огороджену територію почали трощити. Люди ламали, буквально поставили от тин, на другий день він вже був поломаний, от, потім вже тин встояв. Там були насаджені квітки, троянди, вони були просто зривалися і просто тут же кидались. Боротися з нехлюйством вирішили завзятістю. Ремонтували доти, допоки недоброзичливцям набридло ламати. Як не дивно, перемогли. Нині казковий майданчик розділили на кілька зон. Тут можна гуляти, грати з дітьми та займатися спортом. На досягнутому ентузіасти не зупиняються. Вже навіть відкопали основу для майбутньої скульптури. Ми вже вторую неділю його чистимо. Ми хочемо його перевернути, поставити. І зробити таке, як у Лукоморья, дуб зелений. От з цієї сказки щось попитаємося зробити. Створити казку по сусідству легко, переконують ініціативні мешканці. Достатньо лише побороти лінь і докласти трішки власних зусиль. Як доказ, наводять приклад будинків поряд. Там теж взялися чепурити прибудинкові території. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». На цій позитивній ноті я завершу випуск, вкотре нагадую, що все найцікавіше шукайте на нашому сайті, адреса перед вами на екрані, а щодня о 19:00 свіжа порція новин від моїх колег. Які ж сюрпризи готує нам погода прямо зараз? Я дякую, що дивились, гарного вам продовження дня, бережіть себе!
17 липня у Вінниці мінливо-хмарна погода, короткочасний дощ, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 15, плюс 17, вдень плюс 28, плюс 30.